UMC. Якість понад усе. Ми з тобою. В кожному з нас. UMC – чемпіон мобільного зв'язку. У подарунок. 7-7 від UMC. Якість понад усе. Чи UMC. Якість понад усе. 7-7 від UMC. UMC. Якісний зв'язок. UMC. Якісний зв'язок. UMC Innovations. UMC Innovations. UMC Innovations. UMC Innovations. UMC. Отримай більше від життя. UMC. Отримай більше від життя. 7-7 від UMC. Справді двосторонній роулінг. 7-7 від UMC. Справді двосторонній роулінг. 7-7 від UMC. Справді двосторонній роулінг. 25 гривень на місяць. UMC. Найкращий зв'язок доступний всім. Хвилина. Тарифи UMC. Новина, яка валить сніг. Приготуйся до новин, які звалять з ніг. Тарифи UMC. Новина, яка валить сніг. Тариф святковий. Справжнє свято на цілими. UMC 10. Найнижчий тариф. ММС від UMC. Твої мобільні фотографії. Давай не відставай. Це справжній фарт. Тим-тим. Для безкоштовної активації дзвоніть 111. UMC. Низькі, прості, чесні. 7-7 для всієї сім'ї. UMC 10 мільйонів. У липні нас 10 мільйонів. UMC. Якість понад усе. Життя. UMC. Якість понад усе. Нентом. Один з найбільших мобільних операторів світу. Це МТС. Це МТС. Тариф джинс СМС від МТС – найвигідніший тариф для спілкування чи МТС. Вітаю вас зі святом весни. Для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від 7 копійок тільки з послугою СМС-пакет від МТС. Вони – найбільша колекція музичних хітів на веб- та вап-порталах Музон. МТС – колекція готових оригінальних СМС до будь-якої події. МТС – оператор зв'язку. Тес.ком.ua. МТС. Оператор зв'язку. Півціни. МТС. Оператор зв'язку. Вкласний. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор безкоштовних розмов. МТС. Оператор усіх напрямків. Одну з двох квартир. МТС. Оператор здійснення мрій. Вигравайте авто щодня. МТС. Оператор свята. Річної плати. МТС. Оператор зв'язку. Для вас. МТС. Оператор здійснення мрій. МТС. Безкоштовний якісний зв'язок перемагає кризу. Чашки у подарунок. МТС. Оператор кохання. Напрямки. МТС. Оператор зв'язку. Нуль за межі. МТС. Оператор безмежного літа. МТС. Оператор зв'язку. МТС. Оператор простого спілкування. Музон UA – найбільша колекція музики в українському інтернеті. Завантажуй у комп'ютер і телефон. І другий отримуйте в подарунок. Зіркова послуга «Гудок». МТС – оператор свободи. МТС – МТС – оператор свята. Коштовно. МТС – оператор вільного спілкування. МТС – на крок попереду. Чуть-чуть. МТС – на крок попереду. На рахунку. МТС – на крок попереду. МТС – на крок попереду. МТС. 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 На крок попереду. Пара. МТС. На крок попереду. МТС. На крок попереду. МТС. Подарунки щодня. Кожного ваших витрат кожного наступного місяця. Ударна послуга повна Олімпійської збірної України. МТС. Доплачуємо за розмови. Не за копійку. Дешевше не буває. МТС. Нуль без абонплати. МТС. Супер інтернет. Нуль без абонплати. Інтернет. Платите тільки коли користуєте.
МТС Бонус. Справжні подарунки для кожного. Еще не видели? МТС. Празднуем 20 лет вместе. Сни планшеты. МТС. Святкуемо 20 років разом. МТС. Безкоштовні вхідні у роумінгу. МТС. Платите тільки, коли користуєтесь. Та інтернету. МТС. Безлімітний суперінтернет. У подарунок. МТС 3.0. Відтепер користуйтесь і не платіть. Відтепер користуйтесь і не платіть. МТС – генеральний партнер Олімпійської збірної України. Фонд від МТС – подвійний безліміт. Політаємо. Тато. Мобільна могутність з тарифом смартфон. МТС – мобільний інтернет номер один для тих, хто живе футболом. За 5 гривень на день підключайте МТС Connect 3G. Безлімітні розмови. Тариф МТС смартфон. Просто. Система Мій МТС. Нет від МТС. Спробуйте безкоштовно місяць безлімітного мобільного інтернету від МТС. Замовляйте просто зараз. 30% на розмовах та мобільному інтернеті. Тариф смартфон. Два без ліміти. І отримуйте рік без абонплат. Просто користуйтеся. МТС Україна. Просто користуйтеся. МТС Україна. Мобільний інтернет номер один. Будь першим. МТС Україна 3G. Близьких до безлімітного спілкування. МТС Україна. МТС вже сьогодні. МТС Україна. Львів'яни за зв'язок та інтернет не плакать. Підключайтесь! МТС. Підключай та насолоджуйся швидкістю. До Львова та області. Підключайтесь! Пробуй безкоштовні гігабайти в мережі з найбільшим 3G покриттям. О, МТС Україна. Підключай! Фон зеро від МТС Україна. Підключайтесь та хай вам платять за вхідні. Фон тепер в Україні. Vodafone. Power to you. Unred. Vodafone. Power to you. Vodafone. Power to you. Ходьте всі. На вас чекає зимова акція. Vodafone. Power to you. Бо прості тарифи Vodafone Red. Vodafone. Power to you.